Усім привіт! Вітаю вас на шостому тижні, який присвячений безособовим формам дієслова. Сьогоднішня наша тема – інфінітив. Ми з вами поговоримо про те, що таке інфінітив взагалі, які існують форми інфінітива, як вони утворюються, а також розглянемо інфінітивні конструкції. Давайте спочатку розберемося, що таке інфінітив. А саме, насамперед, інфінітив – це безособова форма дієслова. Давайте ще раз згадаємо, що таке безособова форма дієслова. Безособові дієслова – це у нас герундій, інфінітив, дієприкметники теперішнього часу – present participle, participle one, та дієприкметники минулого часу – past participle та participle two. Що таке взагалі безособові дієслова? Безособові дієслова – це такі дієслова, що не мають категорії особи. Саме тому вони і називаються безособовими, тобто вони не змінюються за особами. Безособові дієслова також не мають числа, тобто не змінюються за числами. Вони не мають часу, не мають способу, а лише деякі з них мають категорію виду та категорію стану. Щодо функції в реченні, як не дивно, не дивлячись на те, що в основному дієслова – це присудки у реченнях, безособові дієслова можуть виступати всіма членами речення, крім присудка. І ще раз, інфінітив – це безособова форма дієслова, яка називає дію і відповідає на питання, що робити, що зробити. Ми вже з вами зазначали, що інфінітив – це початкова форма дієслова, тобто форма, яку ми бачимо в словнику. Але це звичайний інфінітив. Якщо ми говоримо про інфінітив як безособову форму дієслова, то його формальною ознакою є частка to. Але в деяких випадках вона опускається, в яких саме ми поговоримо трошки далі.